На Сумщині аграрії розпочали кампанію зі збору ранніх зернових та технічних сільськогосподарських культур. Цьогорічна посівна площа – понад 210 тисяч гектарів. Серед посіяного – ячмінь, жито, пшениця, ярий та озимий ріпак. Аграріями областями вже обмолочено понад 26 тисяч гектарів, що становить 12% від запланованого. В злагодженості та ефективності робіт зі збору цьогорічного врожаю переконався і голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Насправді здивований сучасною технікою, здивований то, як спланована робота, як вона виконується, який рівень персоналу, а тут в цьому агрохолдингу Ворожба Лад Інвест ми знаходимося, 56 працівників. І уявляєте, за тиждень вони почали в минулому понеділку, і на цьому тижні вони практично всю цю кампанію по збиранню озимих вони закінчують. Тобто настільки потужна техніка, і, чесно кажучи, сприяє погода нам. Урожайність, як доповіли, досить висока. Поки якщо так буде йти, то буде краще, ніж в минулому році. Тому завдання, які поставили для себе керівники агрохолдингу, воно буде виконано. Безумовно, це є серйозна бюджетоутворююча кампанія для, ми знаходимося в Лебединській міській громаді, для неї тільки за минулий рік цей агрохолдинг дав 20 мільйонів, сплатив податків. Думаю, що в цьому році ще буде більше. І по тому темпу, як це все відбувається, як тут і аграрна наука, і технічне забезпечення, і організаційне забезпечення, я впевнений, що такий підхід дасть нам змогу на майбутнє значно підвищити наші досягнення в агробізнесі. Ворожба Лад Інвест працює з 2007 року. Розпочинала свою діяльність з 300 гектарів орендованої землі. Зараз розмір земельного банку становить 8 тисяч гектарів. На початку березня минулого року через ворожий авіаудар було зруйновано ключові інфраструктурні об'єкти, агрофірми та техніку на суму понад 21 мільйон гривень. Наразі все відновлено за кошти підприємства. Проведено посівну, а тепер успішно розпочато збиральну кампанію. Якщо раніше ми привикли к тому, що травень вже у нас такий літній місяць із температурами високими і так далі, то в цьому році це було не так, було холодно, але це все сприяло розвитку, нормальному розвитку рослин. Бо чим більше термін вегетації, тим, обично, такі годи буває краще врожай. І зараз, от, коли наливається зерно, така переменчива погода, яка дає можливість формувати врожай, а не засихати йому на корню. От, тому я вважаю, що він в основному позитивний. Інше, що не позитивне і відрізняється від інших років, і, мабуть, буде це проблемою для нас, це реалізація зерна, зібраного зерна, бо ми бачимо, що зараз проблеми є із зерновим коридором. От, інші питання реалізації, тому тут є проблеми. Але я думаю, що ми працюємо у серйозному агрохолдингу «Агропросперіс». Там є свої відділи, які займаються цим, мають договори експортні, і ми надіємося на них, що вони знайдуть реалізацію нашому врожаю. Для хліборобів керівництво створює належні умови праці. Людям видається спецодяг та індивідуальні засоби захисту. Спеціалісти постійно удосконалюють свої знання, проводяться заходи з техніки безпеки та охорони праці. Господарство використовує сучасну техніку німецького та американського виробництва. Всі процеси комп'ютеризовані. Все те, що необхідно для технологічного процесу, ми маємо. Мається на увазі засоби захисту рослин, насіння, палива. І техніка. Ми в цьому році закупили на 1,5 мільйона доларів
техніки, це більше, ніж за всі, ну, не за всі роки, а ми кожного року складаємо план капіталовкладень або бюджет, от, то він самий найбільший. Він перевищує 5 разів ті середні роки. От, закупили багато техніки, і зараз ви її частину бачили біля поля. Ми маємо всі технологічну техніку для виконання всіх видів польових робіт. На підприємстві є метеостанція, що дає можливість контролювати погодні умови. Діє власна лабораторія, де проводиться аналіз якості отриманої агропродукції. Лабораторія, вона призначена для того, щоб контролювати якість продукції, яку ми веземо на елеватори. Тобто від якості залежить залікова вага того зерна, що ми, як кажуть, отримуємо у кінечному результаті. Значить, лабораторія провіряє середній зразок добовий і порівнює з тими показниками, які нам дає елеватор. Якщо йде відклонення по вологості більше одиниці, то ми починаємо шукати, де щось не так. От. І також контролюємо посмітної домішки. Порівняно з минулим роком цьогорічні посівні площі на Сумщині скоротилися на 14%, адже землі, які знаходяться близько до кордону з ворогом, зазнають обстрілів щодня і є надто небезпечними. У 5-кілометровій зоні поля також засіяні, там працюють понад 100 підприємств. За таких умов головне під час збору врожаю – зберегти життя людей. На жаль, безпекова ситуація, вона не найкраща сьогодні у нас в регіоні, сьогодні продовжується і вже достатньо йде мені сповіщення практично знову ж таки по всім районам Сумської, Ахтирський і Шосткінський райони. Іде артилерійські і мінометні обстріли, здійснюються авіаційні удари. Тобто, на жаль, ця ситуація, вона безумовно не сприяє, але враховуючи систему оповіщення, яка у нас є, ті заходи безпеки, тут я теж спілкувався з керівником, це все передбачається, оповіщення є. Я думаю, що ворог не зашкодить нам зібрати урожай не гірше, ніж в минулому році, а якщо погода буде сприяти, то ще й краще. За попередніми даними, врожайність ранніх зернових досить висока і перевищує минулорічну. А результати окремих агропідприємств мають значно кращі показники по деяких культурах. Від плідної праці базових підприємств залежить наповнюваність місцевого бюджету, розвиток соціальної сфери, зміцнення продовольчої безпеки не лише Сумщини, а й всієї країни.